это была поставлена просто задача. Это никто не было это добровольно. Но если бы это и было добровольно, то я тоже поехал бы, если бы меня спрашивали. Ліквідатор аварії на ЧАЕС Олександр Ковалю відправився в Чорнобиль 28 квітня 1986 року. Двома роками раніше чоловіка призвали на службу в інженерні війська 16-й понтонно-мостовий полк. Також паралельно він вчився в Інституті фізкультури в Дніпрі. 28 квітня нас підняли по тривозі. Начальник інженерних військ Київського гарнізону генерал-лейтенант Корольов поставив нам задачу, що треба зробити мостову переправу в районі ріки Прип'ять, міста Прип'ять. 28 квітня ввечері вийшла колона, а 29-го ми прибули вже туди. Міст мав спеціальне призначення, він об'єднував українські і білоруські боки. Коли сталася аварія, рушило одразу багато тяжкої техніки. Ми вночі налагодили мостову переправу, всі чекали на неї. Олександр Ковальов згадує, з його батальйону в Чорнобиль відправили 123 людини. Він був одним із перших. Поїхати тоді в Чорнобиль було почесно, каже чоловік. Ніхто тоді не розумів, що з молодих пацанів туди не можна, в принципі, пускати. Уже позже почали розуміти, ну і позже нас вже убрали где-то. Ну, в общем-то, відставили нас від оперативних робіт. Мостову переправу тоді звели за декілька годин вночі та по поясу воді, згадує Олександр Ковальов. Стояла бойова задача, в общем-то, вона була бойова. Стояло бойове завдання. У мене було два відрядження. Перше з 29 квітня до 15 травня. Ми зробили мостову переправу. Перший свинець завантажували, який в реактор скидували гвинтокрили. Допомагали евакуювати людей та інші роботи різні виконували. А в червні зробили мостову переправу через обводний канал, аби автівки, які їздили і знезаражували всю зону, спускалися по воду з мостової переправи. А друге моє відрядження було з 1 липня по 16 серпня. Вдруге я вже тільки охороняв мостову переправу. Інколи виїздили на деякі завдання. Ліквідатор аварії на ЧАЕС згадує, тоді солдати-строковики мали бажання їхати в Чорнобиль, бо там добре годували і давали смачні напої. Журналістам Суспільного показав альбом з фотографіями, який не відкривав вже 5 років. Згадує, світлини робили нишком. Я прислав мамі. Я надіслав мамі в 1986 році цю фотографію. Я хотів її заспокоїти і на звороті написав: «Ось, де стрілка, дах розбитий страшне, не хвилюйтеся, я від нього за 1 кілометр стою». Попри всі події, були й курйозні ситуації, продовжує Олександр. А ще згадує, що серед ліквідаторів був єдиний чорношкірий хлопець Харківської області Ігор Хіряк. Взяли з могильника покататися машину. Взяли з могильника покататися машиною і покаталися, і поставили назад. Могильник – це місце, куди звозили всю техніку з Чорнобиля. Вся вона була заражена. А ось це фото – юшка по-чорнобильськи. Ми якраз охороняли міст і ввечері ловили рибу, щук, карпа, але ми боялися її їсти. А один раз проїздив повз чоловік, я йому запропонував рибу і сказав, що ми боїмося. Він на наступний день виміряв рівень радіації і сказав, що їсти можна. Нині з гордістю демонструє мундир з нагородами, який вдягає двічі на рік. 26 квітня на День пам'яті та 14 грудня на День перемоги для чорнобильців, коли встановили саркофаг над реактором. Олександр каже, медалі з Радянського Союзу з георгіївськими стрічками зняв у 2014 році. Серед нагород за ліквідацію аварії на ЧАЕС має й інші, зокрема за допомогу військовим в зоні АТО. Орден «Золота зірка Герой Чорнобиля». Це нагорода «Золота зірка Чорнобиля», далі ювілейні медалі, потім за заслуги перед Запорізькою областю, за мужність, за людяність і так далі. А ця державна президентська за гуманітарну участь в АТО. Після повернення з Чорнобиля Олександр закінчив інститут, працював тренером, потім розпочав власну справу, а в 2014 році, коли зрозумів, що за станом здоров'я не може воювати на сході України, почав волонтерити, надавати психологічну допомогу бійцям та їхнім родинам, а також переселенцям. Наступив 2014 рік, війна. Настав 2014 рік, війна, я зрозумів, що за станом здоров'я я не зможу брати участь в бойових діях. І я знайшов групу волонтерів-психологів. Ми їздили і їздимо на фронт. Потім я отримав спеціалізовані знання. В Чорнобиль повертався в 2013 році зі спілкою запорізьких чорнобильців, до якої приєднався в 2011-му на запрошення Павла Білана, голови громадського об'єднання «Чорнобильці Запоріжжя». Нині Олександр каже, є такі спогади, якими ніколи ні з ким не поділиться, але чорнобильська війна для нього продовжується, наголошує чоловік. Нагадаємо, аварія на ЧАЕС сталася 26 квітня 1986 року. Маргарита Галіч, новини на Суспільному, Запоріжжя.